Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо домашні чебуреки. Погляньте на цю гору чебуреків. Рум'яні, пахущі, їх дуже багато виходить. Тоненьке, еластичне тісто, хрумка скоринка, багатенько начинки. Начинка така соковита, ну дуже-дуже смачно. Давайте готувати разом смачні чебуреки на заварному тісті. Друзі, на цьому тісті вам захочеться готувати чебуреки знову і знову, я вас запевняю. Для початку вливаємо 250 мл кип'ятку в мисочку. Додаємо чайну ложечку солі та 4 столові ложки олії. І гарно все розмішуємо, щоб сіль розчинилася. Додаємо просіяне борошно. На 250 мл води ми беремо 500 грамів борошна. Борошно додаємо поступово, не забиваючи тісто. Поки вода гаряча, ми тісто замішуємо ложкою. А потім будемо і руками. Як я вже і говорила, друзі, борошно додаємо поступово, бо бувають такі випадки, що на ці чебуреки я витрачаю рівно пів кілограма борошна, а буває так, що залишається грамів 100 борошна. Далі тісто вимішуємо руками. Друзі, у нас має вийти отаке еластичне, піддатливе тісто. Я його вимішувала хвилин 5. Воно, бачите, дуже еластичне, не липне до рук і піддатливе. Як бачите, в нас не все борошно пішло, залишилося близько 50 грамів. Якраз це борошно нам знадобиться для розкочування чебуреків. Наше тісто ми накриваємо або плівкою, або ложимо в поліетиленовий пакетик і залишаємо відпочити на 20 хвилин. Друзі, а зараз я підготую цибульку для нашого фаршу. Я взяла кілька цибулинок, вони достатньо соковиті. Звичайно, ви можете цибульку помолоти на м'ясорубку, але мені хочеться так дрібненько її покришити, як на мене, так буде соковитіше. Ви ж дивіться, робіть на свій смак. Для фаршу для наших чебуреків я беру ось таке м'яско, це курочка. Виберіть те, яке вам до смаку. Перемелюємо наше м'ясо на м'ясорубці. До фаршу додаємо подрібнену цибульку. Пам'ятаємо, щоб чебуреки були соковиті, потрібно багато цибулі. Обов'язково фарш перчимо за смаком. Та солимо. Гарно все вимішуємо. До фаршу додаємо обов'язково холодну воду. Ви дивіться, по консистенції свого фаршу я додаю 3 ложки і думаю, що це мені достатньо. Наше тісто пролежало 20 хвилин, воно відпочило. Погляньте, воно дуже еластичне, дуже піддатливе, приємно з ним працювати. Друзі, з даної кількості тіста потрібно, щоб вийшло 16 чебуреків. Ви діліть як хочете, я роблю по своєму смаку. Я отак розділяю навпіл, потім катаю такі 2 ковбаски.
кожну ковбаску я буду розділяти на 4 частини. І ці частинки тоді ще ділитиму навпіл. Тобто із 8 отаких кульок у нас вийде 16. Кожну кульку я ділю навпіл і будемо катати чебуреки. Починаємо тоненько розкочувати наше тісто. Товщина кожного чебурека повинна бути 2-3 мм. Розкочуємо тісто потрібного розміру. Залекало я беру ось таку кришечку. Викладаємо фарш, викладаємо на одну половинку нашого тіста, приблизно по ложці. Гарно його розмащуємо. На тістові залишаємо вільний край без фаршу приблизно 1-1,5 см, щоб тоді гарно защипнути наш чебурек. Накриваємо наш фарш іншою половинкою тіста, гарненько розрівнюємо, це дуже легко робиться. І будемо защіпувати. Я роблю це за допомогою вилки, ви можете це зробити просто пальцями. Як на мене, досить гарно виходить. Так само робимо з рештою чебуреків. Викладаємо наші чебуреки на розігріту олію на пательню, смажитися до рум'яності. Перша партія вже готова. Це неймовірні пахощі, друзі! Викладаємо її на тарілочку. Те ж саме робимо з рештою чебуреків. Друзі, готуйте на здоров'я. Це смачно, легко, а головне, ваша сім'я буде в захваті.